Друзі, доброго ранку. Ми продовжимо розвивати фантазію, уяву та, головне, дрібну моторику наших дітей. І вітаємо вас, чарівного ключика Андрія Васильовича. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада всіх бачити. Що у нас сьогодні? Сьогодні звичайна прищіпка перетвориться на фокусника, аніматора і вчителя. Навіть не знаю, що додати, крім того, що починаємо. Починаємо. Для роботи нам потрібен буде акварельний папір, він цупкий, і тому, коли ми будемо фарбувати, він буде тримати форму. Так? Далі нам потрібен буде простий олівець, лінієчка. Ну а що нам потрібно для того, щоб стати фокусником? Циліндр і кролик. Циліндр і кролик. Ну що ж, будемо робити циліндр. Беремо папір, беремо простий олівець, лінійку, поки що нашу чарівну скриньку ми відкладемо, і починаємо малювати. Отже, у нас є капелюх фокусника і стіл, на якому він буде стояти. Угу. Тепер ми зробимо ось тут розріз, будь ласка. До кінця, так? До кінця. А також ми вже зробили ось такі підставочки, на яких ми нанесемо малюнок і потім будемо кріпити до прищіпки. Маленька частина нам потрібна, щоб не чіплявся куточок за прищіпочку. Ну і зараз будемо малювати різні малюночки. Ми замовляли кролика, тому будемо малювати кролика. Отже, для того, щоб намалювати нам кролика, нам потрібен простий олівець, кольорові олівці, можливо, потрібна буде гуаш, можливо, потрібна буде акварельна фарба, олівці, фломастери, ручки. Чим хоче дитина, хай тим і малює. Так, можна їй допомогти, звичайно. У нас є вже кролик і інші герої, поки що не будемо розкривати всі секрети. І зараз ми розфарбуємо наш капелюх. Отже, я пропоную зробити червону таку стрічку на капелюсі, так. А сам капелюх, він завжди… Традиційно чорний. Традиційно чорний. Фарбуємо. Залишаємо білу смужечку. Капелюх вийшов майже як справжній, і в нас є ось такий стіл, на якому він стоїть. Тепер нам потрібно прикріпити це до прищіпки. Так? Ми беремо прищіпочку, ми беремо двосторонній скотч. Так. Так? І тепер будемо приклеювати маленькі такі шматочки. З одного боку два шматочки і один шматочок з іншого боку. Для того, щоб прикріпити наші сюрпризи, які будуть з'являтися під капелюхом. Тепер ми знімаємо папір і прикріпляємо капелюх. Тепер прикріпляємо наш стіл. Ух ти. Капелюх починає підніматись. Знімаємо третій шматочок. І тепер тут у нас заховані всі сюрпризи. І ми зараз з вами прикріпимо і покажемо фокуси. Ви готові? Так. Ну що ж, дивіться. З'являється зайчик. О, як це мило. Коли ми відкриваємо, з'являється в нас зайчиня. І хочу звернути увагу, що ця сторона, вона трошечки вища. І коли ми розміщуємо наш малюночок, ми повинні це врахувати. Що бік, який ближче до прищіпочки, він повинен бути трошки вущим. Трошки вущим, так. Щоб наш малюночок не ховався під капелюхом. Ну, що ж буде далі? Знімаємо цей малюночок. Прикріпляємо наступний. Прищепками можна робити досить багато, і тем, які вони допомагають висвітлити, теж багато. Пам'ятаєте, ми колись говорили про емоції? Можна зробити так, ось такі ляльки, які, можливо, будуть допомагати показувати певну історію, яку придумає наша дитина. Ми можемо зробити ось такий подаруночок, наприклад. Як романтично. Так, якісь такі теплі слова написані. Так? Що ж це може бути ще? Ну, можливо, до нас пливе кит, і він вирішив перестрибнути через човен, який пливе на зустріч. Або з'їв його. Або з'їв його. Ну, дивлячись, яка історія у нас, так? Можливо, ми подивились на небо, і там була хмаринка, але історія наша розгорталась так, що хмаринка пройшла, і визирнуло сонечко.
Що це може бути ще? Можливо, у нас хтось зараз з'явиться. Ось маленькі цеплятики. Діти люблять різні оповідання, в яких є скарби, тому наша скриня відкривається і там знаходяться скарби. Можливо, хтось зараз відпочиває в палаці, так, на уікенді, і коли ми палатку відкриваємо, там з'являється така дівчинка з квіточкою. А можливо, ми з вами зустріли такого джентльмена, який хоче з нами привітатись. Він знімає капелюх і вітається. Чому користь прищіпки для дитини, для її розвитку? Ну, по-перше, це може бути просто іграшкою. Ми розвиваємо уяву, фантазію, дрібну моторику. На подушечках пальчиків дитини, ну і будь-якої людини, багато дуже нервових закінчень. І тому, коли дитина працює з прищіпкою, вона їх тренує, а також кажуть, що на кінчиках пальців розвиток дитини. Так? Я думаю, що треба звернути увагу, ще якого віку дитина. Якщо вона маленька, треба підібрати прищіпочки, які не такі тугенькі. Так? І вони бувають різної форми – ведмедики, крабики. Якщо дитина трошки доросліша, ми вже можемо вибирати прищіпку для того, щоб було навантаження трошки більшим, ну а пізніше брати дерев'яні такі, які ще тугіші. Так? І це буде допомагати дитині розвиватися. Отже, прищіпка нам допомагає дитину перетворити на фокусника, весело провести час, а також вона нам допоможе гарно навчатися. Дерева сильно очі розбігаються від різноманіття ігор, які можна робити з прищіпками. Ну, в першу чергу ми можемо привчати дитину до порядку. І тому пропонуємо дитині подивитися на своїх ляльок і знайти вбрання, яке вже варто трошечки освіжити. Тому ми пропонуємо дитині віджати його і розвішуємо. Вже зараз ми можемо починати навчальний процес, тому що ми можемо проговорити з дитинкою. Як ти думаєш, чи є платтячко мамине, а де платтячко дитини? Так? Як ти це дізналася? Тут ми вже говоримо про величину, великий і маленький. Так? Тому процес вже починається з гри, ми переходимо до навчання. Далі ми можемо пограти в цікавих жучків, які налетіли, наприклад, до нас додому. Це, наприклад, 10 кольорових прищіпок, які ми розвісили в нашій кімнаті в різних місцях. І дитині треба їх знайти і зібрати в якусь корзинку. Ми беремо зелені прищіпки, і у нас з'являються крокодили. Так? Тому ми можемо пограти, якщо у нас не більше прийшли друзі або зібралася вся родина. Наші крокодили ведучий одягає на свого сусіда. І ми запускаємо, наприклад, на одну прищіпочку менше, ніж нас зібралося. Ви себе знімаєте, одягаєте на наступного, ось на ляльку. Наступний знімає, а я на вас все одягаю, одягаю, і от на одну менше у нас повинно бути. І, наприклад, поки грає музика, ми перестібаємо їх, так? Але коли музика зупинилась, виграє той, на кому крокодила не залишилось, так. Тому ось така гра, діти дуже люблять їх. Ми можемо уявити, що хтось, наприклад, у нас ялинка, і різнокольоровими прищепочками на вбранні ось так прикрасити. А потім треба допомогти зняти. Якщо не хочеться наряжати когось, ми можемо взяти ось таку ялинку і прикрасити її. Так? Далі, подивіться, ми якщо виріжемо з такого коричневого картону, таке дерево, стовбуро, ми можемо вивчати і пори року, так? Тому що ми можемо спочатку сказати, що ось зараз яка пора року. Ну, наприклад, літо, да? Одягаємо, які листочки зараз? Зелені. А потім почали вони жовтіти, тому що приходить осінь. І ми змінюємо прищепочки, потім листочки опали, потім приходить весна. І, тобто це вже у нас робочий матеріал, не тільки ручки працюють, а ми вже вивчаємо пори року, проговорюємо їх. Так? Далі. Ми можемо грати рухливі ігри.
Наприклад, якщо ми хочемо пограти в таку гру, як панаса, да, коли зав'язують очі, і замість того, щоб аплодувати діткам, ми можемо ось такі дзвіночки, теж тут є така прищіпочка, от такі рибацькі дзвіночки, які теж дуже гарно можна використовувати. Діти їх дуже люблять, вони їх чіпляють на своє вбрання, і коли вони бігають, вони їх видають трошки, так? Також можна пограти в полювання. Наприклад, хтось буде левом, ось такий хвостик на прищіпочку одягається, так? І діти вибирають, хто ким буде. Лев наш, кого нас дожене, той і стає вже левом. Також за допомогою прищіпок можна цікаво розповідати дитині про звірів, який у них вигляд, чим харчуються. Імпровізуйте та обговорюйте погоду, техніку, їжу, тварин та багато іншого. Якщо ми говоримо про математику, то тут можна виготовити ось такий матеріал, де треба порахувати і прикріпити потрібну цифру. Так, дитина повинна розуміти, що цифра означає певну кількість предметів. Також ми можемо потім перевернути це, викласти цифру і зробити потрібну кількість. Або ось взяти якесь вже у нас заготівочка є, і на потрібно такий круг прикріпити стільки прищепочок, скільки тут позначено цифрою. Так? Ми можемо вивчати геометричний матеріал, і тут дуже нам допоможуть прищіпки, коли ми вивчаємо тему кути. Скільки кутів цієї фігури? Ми беремо прищіпки, прикріпляємо до куточків, і дитина вже поки прикріпляє, вона запам'ятовує і рахує її. Ми можемо загадати загадку дітям про якусь тваринку, і коли вони відгадали, ця тваринка може з'явитися, і попросити наших дітей, щоб вони написали відповідь у нас за допомогою прищіпок. Так, ось, наприклад, давайте ми допоможемо нашому котику. З'ясовуємо з дітками, який перший звук, вони вже знають. Ці прищіпочки, вони можуть вже нам допомогти, коли ми складаємо якусь історію, теж можна їх використовувати. Ми можемо в цю гру продовжити грати. Наприклад, тут вже у нас немає якихось картинок, тут у нас вже є надписи, і нам треба прочитати, навіть зрозуміти, що дитина прочитала, і їй тоді треба підібрати потрібну картинку. Так. Або ми можемо погратися в гру «Чий це хвостик», да? Коли у нас є різні звірята. Ось давайте відкладемо різні звірята, і нам треба їм допомогти, тому що вони загубили свої хвостики. Коли ми говоримо про буси, ми можемо одягнути їх на стрічечку. І також ми можемо попрацювати над логікою. Коли ми першу частинку, наприклад, повісили вже ці прищіпки з якоюсь схемою, і просимо дитину бути уважним і продовжити в такій самій послідовності. Так. Друзі, бажаємо вам тільки ж приємних відкриттів, які Наталя Васильівна прорахувала сьогодні ігор. Дякую, що були з нами, Наталя Васильівна. Ну, вкотре дивуєте. Дякуємо вам. Будь ласка, до нових зустрічей. До побачення.